Рух транспорту та пішоходів у місті Бучачі завжди був великою проблемою. І врегулювати його намагаються багато років і різними методами. Особливо в центральній частині міста. Нинішня міська влада вирішила на переході встановити світлофор і цим врегулювати відносини між водіями та пішоходами. На сьогоднішній день досить важливим є для нашого міста, старовинного міста, це проїзд центральної частини міста автотранспортом. Оскільки транспорту є така велика кількість, що необхідно регулювати. Нами було прийнято рішення встановлення світлофору. Здається, на перший погляд, що це така простенька справа, а коли ми серйозно почали нею займатися, воно дійсно виникло. Спочатку необхідно треба було зробити проєкт. Ми звернулись до відповідних проєктних організацій, які займаються цим, виготовили проєкт. І згідно проєкту вийшло, що кошторисна вартість цих робіт складає понад 114 тисяч гривень. Це, як для міста, досить велика сума. І спочатку ми відмовились від цієї затії нашої, але тоді пригадали собі, що можна напряму вийти на виготовлювачів цих приладів. Ми звернулися до Чернігівського заводу, який виготовляє світлофори, і домовились з ними. Вони фактично нам поставили все обладнання для світлофорів, загальна вартість яких складає 24 тисячі гривень. Ну, крім того, нам прийшлося наймити людей, які скомпонували це. І рахуйте, є значна економія коштів і вирішене питання. Так що на майбутнє таким шляхом треба йти і вирішувати інші питання. Я надіюся, що питання регулювання пішохідного переходу і проїзду центральної частини транспортом буде в нашому місті вирішено позитивно.